Ще раз доброго ранку, шановні телеглядачі. Вітайте нашу гостю вже у студії Поліна Завадська, експерт Інституту аналітики та адвокації. Доброго раночку. Сьогодні говоримо про пацієнтську групу людей, хворих на цукровий діабет. Ви одна з ініціаторів створення такої, правильно? Так, але нас багато є, ну, є надійні партнери, з якими ми працюємо. Хворі. І, власне, ті, хто ось також експерти, хворі, ви всі так собою являєте оцю групу. От кілька слів про це, власне, що вона собою являє, ну і так, і як вона створювалася, от, про це. Ну, дивіться, взагалі все почалося з того, що наша організація «Інститут аналітики та адвокації», ми проводили у 2015 році дослідження щодо доступу, щодо стану доступу до лікування людей, які хворіють на хронічні захворювання. Це онкозахворювання, захворювання, хронічна наркована недостатність та цукровий діабет. В рамках цього дослідження, ну, по-перше, ну, я дуже багато дізналася нового щодо цього захворювання. Воно мене зацікавило, тому що, ну, по-перше, в мене дуже багато знайомих, близьких, родичів. Хтось цією проблемою стикається. І, ну, ця хвороба, вона якось мені, ну, близька стала до душі, щоб більше про неї дізнатися. Мене вразили, по-перше, це дані світові. За міжнародними даними, в 2014 році у всьому світі хворіють на цю недугу десь, ну, 400 мільйонів осіб. Нічого собі, в Україні, дуже велика цифра. В Україні це 1,2 мільйони осіб. Ну, потім, ну, ми провели в рамках нашого дослідження фокус-групу у грудні місяці. Там було присутні, ну, 10-12 осіб. І коли я почула слова цих людей, їхні промови, то я була приголомшена, ну, я не думала, що стільки проблем у людей. Ну, вивчаючи там папери, які дають чиновники, там запити, це я, одне, я думала, що, ну, ситуація більш-менш нормальна в Полтаві, що, ну, у нас діє програма забезпечення хворих, що людям за рецептами видають препарати в аптеках, ну, більш-менш ситуація у нас, ну, в Полтаві нормальна. Але хворі сказали, що трішки все не так. Давайте почнемо спочатку. Скільки взагалі у нас хворих на цукровий діабет безпосередньо у Полтаві, в області? Ну, взагалі в Полтаві, якщо, ну, за даними 14-го року, ні, 15-го року, на 15-го року, інсулінопотребуючих хворих в Полтавській області більше 8 тисяч осіб. А хворих, які знаходяться, ну, на, вони не інсулінозалежні, вони на цукрознижувальних препаратах, то їх більше 37 тисяч. Ну, цифри, вони великі насправді цифри вражаються. Так ось, поспілкувавшись, ну, після цієї фокус-групи з хворими, з пацієнтами, я зрозуміла, що, ну, треба щось робити, треба якось об'єднуватися. І деякі з пацієнтів, Інна Кофта, наприклад, ми вирішили, що, ну, треба об'єднатися, треба спілкуватися, треба кричати про цю проблему, щоб, ну, її вирішувати. Тому що, ну, діабет – це таке захворювання, яке воно тягне за собою дуже багато наслідків негативних. І це ускладнення мається на увазі? Ускладнення – це зір, це діабетична стопа, це безпосередньо ниркова недостатність. Ну, дуже багато ускладнень. З якими проблемами зараз зіштовхуються от полтавські хворі на цукровий діабет, те, що вам розказували люди? Ну, по-перше, це, ну, останні півроку, 15-го року, були проблеми із забезпеченням інсуліну. Ну, деякі, ну, хворі, вони отримували інсулін без питань, все нормально. Деякі, які знаходяться на імпортному інсуліні, їм пропонували, ну, у зв'язку з нестачею коштів, пропонували лікарі перейти на вітчизняний форм інсуліну. Щоб ви розуміли, то переход з одного інсуліну на інший, це, ну, вкрай негативно може вплинути на здоров'я. Були випадки, коли хворим дзвонили, хотіли отримати інсулін, ну, рецепти в лікаря, казали, ну, немає, немає препаратів, ну, вам придеться в цьому місці самим купляти. А це досить дорого, наскільки я знаю? Ну, як вам сказати, ну, залежно від 200 до 1000 гривень. Це в залежності, який інсулін хворому назначили, призначили. Ну, ну, це ж не на місяць така сума, це, я так розумію, 200 тисяч гривень – це там раз-два. Правильно. Ну, це десь, ну, я, ну, просто, щоб ви розуміли, там є різні види інсуліну, і, ну, хворий, він сам, ну, там визначає, скільки колоти, там, ну, у них там свої моменти, але, ну,
Ну, навіть 1000 гривень, я думаю, що не для кожної полтавської родини сьогодні це сума, яку не можуть собі дозволити витрачати. Так. Є ще проблеми, пов'язані із тим, що, ну, по-перше, хворому на цукровий діабет потрібно, ну, в ідеалі 4 рази на день вимірювати рівень цукру в крові. Для цього потрібен глюкометр. Для глюкометра потрібні тест-смужки. Одна коробочка тест-смужок коштує 250 гривень. Її вистачає на 2 тижні, щоб розуміти. Хворий... Це ще 1000 гривень так, на місяць цих тест-смужок. Ну, це добре, коли людина добре заробляє і в неї немає проблем з цим. Але багато людей, вони просто не вимірюються цукор. А вони не вимірюють, вони колять собі інсулін на обум. А це вже веде до ускладнень. Страшне. Ще однією з проблемою, на мій погляд, є можливість заміни інсуліну. Просто бувають такі випадки, коли хворому не підходить інсулін. І от виявляється, що це дуже складно зробити. А державою воно не якось немає такого моменту, що тобі він не підходить. Ну, так, ти його отримуєш і отримуєш собі. Ну, зачастую, як в виписці написали, що вам інсулін. Ну, якщо лікар, ну, все нормально, как бы, то лікар може змінити. Але, ну, в мене, в однієї із наших хворих, то в неї були складнощі з заміною інсуліну. Їй потрібно було їхати в Київ, щоб його змінювати. Це тут ендокринологія, щоб, ну, така щоб ситуація. Щоб просто отримати, скажімо, право так. Отримувати те, що тобі потрібно. Ну, вона отримала, але не той інсулін, який не зрозуміло, щоб замінити так. Препарат сам. Так, так. Ну, проблеми з фінансуванням, коштів не вистачає. На міському рівні, ну, програма у нас ніякої не діє, тому, ну, проблем дуже багато. Доводиться насправді. Якось виходити з ситуації. І отже, ви зібрали у цих пацієнтів фокус-групу, скільки зараз там чоловік? Ця фокус-група – це було як дослідження стану забезпечення. А потім після цього запропонували, у нас був у грудні місяці брифінг, де ми оголошували, щоб приєднутися, давайте об'єднуватися. Ну, на жаль, поки що небагато людей. Люди, ну, може, не дуже активні, але я сподіваюся, що… Може, і зараз хтось нас бачить. Якщо ви хворі на цукровий діабет, то, будь ласка, звертайтеся до Інституту аналітики та адвокації. Безпосередньо так? До Поліни. Ви працюєте із пацієнтами. Поліна Завадська вислухає усі ваші проблеми так, і допоможе їх вирішити. Так. Так і на правах реклама прозвучала, жартую. Взагалі, ну, якби ми об'єдналися для того, щоб, ну, нас дві мети. Це захист прав пацієнтів, хворих на цукровий діабет, і це, ну, це одна така, ну, вона широка. І друга – це так зване, ну, забезпечення доступу до лікування, щоб, ну, не було цих збоїв, щоб було нормальне фінансування. Ну, це розумієш, дуже так ми замахнулися, але, ну, треба ставити собі великі цілі. Ну, це велика ціль, дійсно. Так. А якісь конкретні кроки, які ви до цього? Ви вже розробляєте якийсь план дій собі, чи як це буде так, виглядати? Так, на сьогоднішній день ми вже розробили так звану концепцію захисту прав хворих на цукровий діабет в Полтавській області. Ну, ми поки що локально працюємо, правильно? В якій ми визначили головні аспекти, з якими, в якому напрямку ми будемо працювати. Ну, це більш-менш там проблеми, і розбили на групи, і от в цьому напрямку ми будемо працювати. Так, в перспективі, ну, взагалі, я вважаю, що, ну, треба залучати громадськість пацієнтів для вирішення таких проблем, тому що, ну, дуже часто бувають такі ситуації, коли чиновник, ну, він зв'язаний по рукам, ну, не може нічого зробити, немає фінансування. І от коли пацієнти, самі пацієнти, громадськість виходить, починає пояснювати свої проблеми, як, ну, добуватися свого права, то, ну, ситуація, вони цим можуть вплинути на ситуацію, яка, ну... Були, можливо, якісь такі випадки, не знаю, приклади такого рішення? Ну, поки що не було, але ми плануємо. Дуже цікавий момент, я думаю, потім дуже цікавий, я не знаю, як це назвати, ну, експеримент, не експеримент, спроба, захід, так, захід, спробу, подивимося, ну, поки що не буду про це... Щоб не наврочити, так розказувати. Так. Чи багато людей вже до вас приєдналися? Ну, як я і казала, поки що небагато, ну, десь 10-15 чоловік, але... Ну, це
Звичайно, мало. Ви такі цифри називали величезні, в тисячах їх вираховують, цих хворих, а тут всього 10-15 чоловік. Ну, дуже багато з цих людей, вони пенсіонери, дуже багато інвалідів, вони не ходячих, тому, може, більш-менш ми спілкуємося по телефону, актив, це от я неодноразово зустрічалася, у нас там 4 чоловіка, от ми спілкуємося, цю концепцію розробляли всі разом. Ну, якось так. А от коли реально планується, скажімо, таке більш активне рішення, чи ви вже працюєте активно з органами місцевої влади, можливо, виходите на всеукраїнський рівень, як іде зараз робота, от на якому ви шляху у вашій концепції? Поки що ми на шляху того, що об'єднати якомога більше людей довкола себе, це найголовніше. Це перше, так, завдання? Так. Потім планується провести захід, як можна його назвати, тренінг, де хочеться розказати про права пацієнтів, як їм захищати себе, коли вони приходять в лікарню і стикаються з якимись складнощами, або ж зараз планується введення так званої реімбурсації, там електронне. Страшне слово, поясніть, що це таке? Це так зване відшкодування вартості. Ну, в Полтаві взагалі таке вже ситуація є. Коли хворий, він безпосередньо приходить до лікаря, лікар йому видає рецепт, з цим рецептом він йде в аптеку, визначену аптеку, і там йому безкоштовно видають ліки. Тобто така схема, вона вже налагоджена, вона працює. В Полтаві вже вона працює. А це буде на всеукраїнському рівні її вводити. І там трішечки буде електронізація більше додавлена. Дуже інтересна схема. Подивимося, як вона буде працювати. Але все одно хворим треба розповісти, що і як. Так, я думаю, що зараз буде тоді актуально якраз звернутися, власне, до хворих на цукровий діабет. Можливо, закликати їх приєднатися до вас. Будь ласка, прошу на цю тему. Шановні, я дуже прошу, кому ця тема болить, хворі, їхні близькі родичі, просто пересічні громадяни, дзвоніть мені по лінії за телефоном 095-417-56-43. Будемо об'єднуватися, тому ви повинні запам'ятати, що поки ви самі не будете боротися за свої права, за вас ніхто це не зробить. Тому все залежить від вас, а от ми готові допомогти, готові зробити щось добре в нашій місцевості, в нашій Полтаві. Дякую. Дуже дякую. Якщо маєте щось додати, чи це, думаю, основне, да, те, що хотілося сказати. Ідей багато, але от бажаємо вам, в першу чергу, реалізації цих ідей, щоб побільше людей все ж таки до вас долучилися, зібралися і щоб відстоювали свої права. За починання таке чудове. Дякуємо і за розмову. Вам, шановні, нагадаю, спілкувалися сьогодні з Поліною Завадською, експертом Інституту аналітики та адвокації, яка є одним із ініціаторів створення групи пацієнтів хворих на цукровий діабет у Полтаві та Полтавській області. Будемо ще повертатися до цієї теми. Знову ж таки, хто зацікавився, можете звертатися і до телеканалу «Місто». Будемо якось тоді контактувати, оце вас з'єднувати між собою.